Гранатомет у центрі Львова. Біля входу в один із готелів виявили небезпечний пристрій із бойовим зарядом. Ніхто не постраждав, а правоохоронці підтвердили, що зброя така сама, як та, із якої стріляли в офіс будівельної компанії у Києві. Хто і чому її залишив, дізнавалися наші кореспонденти. Київ, вулиця Паньківська, офіс будівельної компанії. Невідомий із гранатомета вистрілив у фасад будинку. У цей же час у Львові знаходять такий самий ручний гранатомет біля входу до готелю. На небезпечний предмет звернув увагу швейцар о 2-й ночі. Примітно, що і офіс у Києві, і готель у Львові належать одній людині. Кришка була відпружинена, на предметі писало «РПГ-22». На місце події викликали слідчо-оперативну групу, вибухотехніків, а також експерта-криміналіста. Тоді в готелі перебували більш як 100 гостей. Утім, людей із приміщення не евакуйовували. Чи зафіксували камери спостереження? Хто залишив гранатомет, поки що невідомо. Представники готелю цю інформацію не розголошують. Що це за предмет і яким чином він потрапив сюди, пояснень ніяких, на жаль, вам надати не можу. Чи людина просто проходила мимо, поклала, чи це було цілеспрямовано стосовно готелю. Цим займаються зараз правоохоронні органи. Правоохоронці підтвердили, заряд у гранатометі був бойовим. У прокуратурі розглядають кілька версій, але їх не розголошують. Враховуючи, що заряд середній даного гранатомета був, зараз ми встановили бойовий, тобто придатним для вибуху. Відходячи з цього, що готель Львів – це місце, де знаходяться люди, і була реальна небезпека для і загроза життю і здоров'ю людей, прийнято рішення податкову кваліфікацію даного провадження за 208 терористичний акт. Власником готелю та будівельної компанії в Києві є Володимир Продивус. Обстріл приміщення у столиці та гранатомет біля готелю пов'язує з політичними переконаннями. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер. Львів».